На позачерговому засіданні Смілянського виконавчого комітету члени виконкому розглянули єдине рішення про початок опалювального сезону 2023-2024 років у Смілі. Я розумію, що сьогодні у нас поки тепло, але сьогодні в закладах освіти є скарги батьків, є скарги вчителів, педагогічного колективу. Тому є пропозиція розпочати опалювальний сезон з 1 листопада 2023 року для двох наших підприємств – це ТОВ «Смілаенергопромтранс» і КП «Сміла Комунтеплоенерго». Завтра розпочати запуск опалювального сезону поступово, поки прогріється теплоносій, поки прогріється приміщення. На вихідні дні там передають похолодання, тому з мінімальним теплоносієм розпочати опалювальний сезон, перш за все в закладах освіти, дошкільних навчальних закладах, загальноосвітніх навчальних закладах і, звичайно, в некомунальних наших закладах, які до нас не відносяться, це охорона здоров'я. В нашому закладі сезон розпочатий, а в тих закладах пропоную розпочати опалювальний сезон. Скажіть, будь ласка, представники теплопостачальних організацій готові до початку опалювального сезону? Так, проблематики немає, договори підписані. ТОВ «Енергопромтранс» Олександр Іванович. Все готові, так само. Ми з газовщиком написали листа про відновлення завтрашнього дня газопостачання, але ми можемо почати на альтернативну паливі терміна Триска. Так що ми завтра можемо розпочати. Члени виконкому рішення про початок опалювального сезону підтримали одноголосно. Тож почнуть подавати теплоносій з 1 листопада.